14:30 на годиннику. Найсвіжіші новини на цей час. Тоді працює Наталія Приходько. Я вас вітаю. Один день з життя об'єднаної територіальної громади побачили учасники прес-туру. Його організував Центр розвитку місцевого самоврядування. Побували журналісти в селах, що входять до складу Коблівської ОТГ Березанського району. Розпочали прес-тур з Рибаківки. Селище розташоване на узбережжі Чорного моря. На його території діють дитячі табори, працюють бази відпочинку. Двоповерхова будівля в центрі села – місцева амбулаторія. На першому поверсі – медичний заклад, на другому – квартира для лікаря. Поки що вільна. Сімейного лікаря в Рибаківці немає. По понеділкам приїжджає з районної лікарні до нас лікар, обстежує, робить назначення. І люди, медсестри їх там капають, і отака в нас ситуація. Місцеві жителі роботи амбулаторії задоволені. Розповідають, зручно утримувати всю необхідну медичну допомогу, аби ще й лікар був. Як на визови, то їм тяжело. Вони бігають по селі, старикам допомагають, давлення там такі, не піднімається з кроваті. Ну, я вам сказати, ми довольні, що в нас вона залишається, що в нас не забирають, як кудись ми дивимося по селах. Зараз в амбулаторії є 4 медсестри, є лабораторія, а також кабінет стоматології, в якому вже 8 років працює Сергій Поляков. Говорить, що роботи вистачає. Сподівається, що зі створенням територіальної громади покращиться фінансування. Ко мені їздять з Березанки, з Тузлов, Лугової, ну всі окрісні села. Бюджет виділяє слабо, бюджету іноді навіть не вистачає на ремонт установки, виділяють гроші, виділяють крохи. Там. Ну от в прошлом году виділили, должны были 15 тисяч гривень виділили, а виділили 6. В цій же будівлі розташована бібліотека. Це філія Коблівської публічної бібліотеки. На сьогодні тут облаштовано 2 зали – дитячий та дорослий. Є 4 комп'ютеризовані робочі місця – результат участі у програмі «Бібліоміст». Працівники розповідають, хотілося б більше нових книжок. Нам зараз вже виділилися кошти, буде поповнення фонду, а до цього часу нам надавала область. Зараз в тій кімнаті йде обробка книг. Ось 2 дні назад ми передали на Коблево, ми займаємося комплектуванням фондів. І зараз населення, які приєдналися і є об'єднаною громадою, так що будемо бачити. Будемо надіятися, що буде ще краще. Область нам поповнювала. На сьогодні така проблема є у всіх 4 бібліотеках ОТГ. На цей рік на придбання літератури пообіцяли виділити кошти з районного бюджету. В Коблівській публічній бібліотеці розповіли, що в нинішньому році на поповнення фондів до 30 гривень. Ознайомились учасники прес-туру з закладами дошкільної освіти. Побували в дитсадку «Сонечко», що у Коблевому. Заклад існує 32 роки. На жаль, потрапили у тиху годину, але пройшлися групами, їх тут 6, та подивились відремонтований спортивний зал. Ми завжди жили гарно, ну, не тому, що це зона така, що ось тут багато грошей, а тому, що ми працювали багато. Такий творчий колектив, може процентів 70 колективу – це люди, які працювали разом зі мною з самого початку. Коблівська об'єднана територіальна громада у січні нинішнього року відзначила перший рік свого створення. На її території мешкає майже 7 тисяч населення. Діє 4 старостинських округи. Незабаром ОТГ планує розширитись. Заявку на приєднання подало село Анатоліївка. З листопада минулого року в ОТГ активно запрацювала агенція місцевого розвитку. Написано 4 грантових проекти для Євросоюзу, один з яких, що стосується туризму, має всі шанси бути реалізованими і принесе в бюджет громади 35 мільйонів гривень. Мы заложили сегодня создание индустриального парка в Новофедоровке. Мы видим там большой строительный комплекс, но самое главное, вы знаете, есть постанова Кабинета министров на нашей территории, тысячи гектаров государственной земли, которые оказались за пределами сел, и они в этом году будут переданы. Мы это все, конечно, учитывали. Загалом від всіх проєктів очікується залучення на потреби громади 18 мільйонів гривень. Олена Міщенко, Артем Біліба, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості. Минулої доби ворог здійснив 14 прицільних обстрілів по позиціях українських захисників. При цьому застосовував заборонену великокаліберну зброю. Постраждалих та загиблих немає. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку епіцентром вогневої напруги стала Світлодарська дуга.
Тут ворог застосував артилерійські установки калібру 122 мм по наших позиціях неподалік Троїцького. Ворожа активність спостерігалася і на підступах до Луганського, де російсько-окупаційні підрозділи випустили понад 60 мін калібру 120 і 82 мм. При цьому бойовики супроводжували ці обстріли із гранатометів різних видів та великокаліберних кулеметів. Біля Новозванівки і Попасної сили агресора вели вогонь з 82-мм мінометів. 16 лютого у п'ятницю надзвичайники з різних куточків України змагатимуться за звання «Кращий пожежний рятувальник». Серед них будуть і миколаївські. Відбудеться там третій чемпіонат у місті Вараш Рівненської області. П'ятеро миколаївських рятувальників-спортсменів вже вирушили на змагання. До цього ретельно готувались, адже програма заходу дуже насичена. На учасників чекають непрості випробування – підйом рукавної лінії по сходах, прокладання робочої лінії, подання ствола на заливку мішені, евакуація потерпілого та силовий тренажер, де ударами кувалди учасник повинен перемістити балку вагою майже 73 кілограма на відстань 1,5 метра. Рятувальники зазначають, кросфіт – це не тільки змагання. Він допомагає не втрачати форму та вдосконалювати свої навички. Цей вид спорту мені допомагає в моїй служебній діяльності, додає мені сил, допомагає мені тримати себе в формі. Навіть деякі навики допомагають при тушении пожаров и спасения людей. Этот спорт, который называется пожарным кроссфитом или на соревнованиях звучит он как самый сильный пожарный, я думаю, что он очень актуален в нашей работе, в работе спасателя любого пожарного, потому что много движений, практически все, они очень похожи, имитируют хорошо те движения, которые прорабатывают на каждом выезде пожарный. Учасники на швидкість виконають непрості вправи, а за їх правильністю слідкуватиме професійне журі з Республіки Польща. Зараз, я сподіваюся, результати будуть улучшені, і я б сподівався трохи состав команди. В принципі, сподіваємося на хороший результат. Також в рамках заходу заплановані показові виступи надзвичайників, виставка пожежно-рятувальної техніки і спорядження. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» знову програв. Черговим кривдником корабелів стали черкаські «Мавпи». Суперники зустрічалися між собою востаннє у регулярному сезоні. У попередніх трьох поєдинках двічі перемагали черкаські «Мавпи». Старт поточної зустрічі також вийшов вдалим для черкащан. Господарі повели 9-2, а наставник гостей взяв тайм-аут. Попри це хід гри не змінився. «Мавпи» грали розкуто і видовищно, підтвердженням чого став алею Володимира Конєва та слемданк Шахіда Девіса. На першу перерву команди пішли за тотальною перевагою господарів майданчика – 35-11, що дозволило їм грати без особливого тягаря за результат. «Ми гарно відіграли перші четверть, зробили гандикап майже 30 очок, а потім, можна сказати, грали своє задоволення». Початок другої десятихвилинки – ще один нокдаун для миколаївців, які пропустили ривок 0-7 від резервної п'ятірки суперника. Надалі гості трохи вирівняли гру і навіть виграли другу чверть – 24-23. Після перерви нічого не змінилося. Черкаські «Мавпи» не підпускали суперника у рахунку. Господарі вражали кошик Миколаєва на різний смак. Кольченко забивав з дальньої дистанції, Оскар Белфілд навісив на алей-уп Івану Ткаченко. Витягти білосиніх з критичної ситуації не зумів навіть їх найдосвідченіший гравець і капітан. Програли всю там боротьбу, прориви всі швидкі, вони занесли нам легкі м'ячі, забили трьохочкові. У них все вийшло, ми не могли розібратися на швидкості. На останню чверть команди вийшли за рахунку 81-53. Тренери випустили практично резервні склади. У протистоянні запасних гостям вдалося трохи підсолодити поразку. Завдяки зусиллям Костянтина Анікієнка, Антона Мусієнка та Андрія Хохоника Миколаїв виграв останню 10-хвилинку з різницею у 8 балів. Але на результат матчу це не вплинуло. «В боротьбі ми не вступили, може би ми вступили в швидкості, не готові були такої швидкості біжати. Прорив і не встигали в захист повернутися. Для зрителів було гра цікава, було багато
своїм ранком, рубом, проривом, трьохочковим броском команди хазяїв. Підсумку 96-76 на користь МАВП. Їх переможна серія становить 4 поєдинки. Загалом в активі черкащан 15 виграшів. Вийшло, мабуть, все в першій четверті, да, і далі вже, скажімо так, доігрували ігру, вже десь балувались далі. Я доволен ігрою, доволен тим, що робили ігроки на площадці, доволен атмосферою в команді. От. Все отлично, головне зараз не останавливатися, не опускати руки, є над чим працювати. У «Корабелів» продовжується кризова серія. Команда не знає смаку перемог у 7 матчах поспіль. Востаннє підопічні Володимира Поляха переграли чинних чемпіонів – «Київський будівельник». Сталося це ще місяць тому. 15 лютого колектив з півдня знову гратиме у столиці. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні день усіх закоханих в місті та області відбувається чимало заходів. Про найцікавіше ми розкажемо вам вже о 17:00, тоді і побачимось.